Руфат, вже загримований у виставі «Орфеус Андеграунд», виконує роль смерті. Каже, на фестивалі «Мельпуме на Таврії» його дебют. Взагалі, якщо чесно, я планував бути журналістом, навіть навчався в школі телебачення, але мені порадили спробувати себе в акторстві, хоча б якось там налаштувати свій мовний апарат, голос, проставити дикцію. Потім я почав цим займатися, потрапив в майстерню Сомова. Мені насправді це більш почало заходити. Руфат розповідає, його рідну Бучу наприкінці лютого 2022-го окупували російські війська. Було важко вибиратись, бо із-за того, що були постійні обстріли і не було зв'язку з інформацією. Нас на машині добрі люди вивезли. Звичайно, постояли і в черзі, і російські блокпости проходили, і насправді доводилось навіть зображувати себе людину трохи, знаєте, або з якимось синдромом Дауна або ДЦП, бо багато чоловіків висаджувало. Далі була евакуація до Закарпаття. Виїхали з Київщини 30 працівників незалежного проєкту «Театральна біржа», розповідає художній керівник Лев Сомов. У нас 6 студентів були, які втратили взагалі все в Маріуполі. Квартири, домівки. Один хлопчик взагалі приїхав з пакетом, сказав, це все, що у мене залишилося. Режисерка Валерія Демченко каже, попри всі труднощі, продовжили ставити вистави вже у Мукачівському театрі. Ми змушені були відновлювати наші вистави просто на колінці за лічені дні. І ми зіграли за цей період, що ми були в евакуації, десь 4 місяці це було. Ми зіграли 54 вистави, це дуже багато насправді. Доводилось навіть там швиденько робити казки, адаптувати багато матеріалу, швидко вчити тексти. Це взагалі, знаєте, я вам скажу, така практика, що зараз в студентські роки, і не у всіх університетах є така практика, і навіть після випуску. Ви знаєте, був цікавий випадок. Ми грали казку «Пітер Пен і всі-всі-всі». Жіночка прийшла до нас, вона тримала нас за руки, вона плакала і дякувала. Я не мог зрозуміти, не міг, що відбулося. А нарешті вона сказала, розумієте, оця дівчинка стояла така, знаєте, 5-6 років. Вона реготала, сміялася, їй було так весело. Вона з Маріуполя. І вона каже, ви знаєте, після того, як ми її вивезли, вона не розмовляла і не сміялася місяць. Ми думали, що до неї не сміх, не мова і взагалі не повернеться. Такий був струс. І після вашої вистави вона заговорила і засміялася. Режисерка Валерія Демченко каже, нині політика проєкту – навчати і розвивати нову, молоду генерацію акторів. Ми завжди кажемо, роби, що можеш з тим, що маєш, там, де ти є. І якщо ти можеш своїм мистецтвом дати людям трошки світла, підтримати їх в непрості часи, то ми, як артисти, мусимо це робити. Нині, говорить Демченко, в репертуарі мають 17 вистав і планують в подальшому розширити цей список. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.